Сміла стає новим домом для багатьох українців, змушених покинути рідні міста через війну. Однією з таких людей є Олена Косач з Миколаївщини, яка майже 2 роки тому відкрила у Смілі студію йоги. Її чоловік військовий, і коли його перевели на ротацію до Сміли, родина вирішила перебратися сюди. Олена не тільки продовжила свою професійну діяльність, а й перетворила йогу на спосіб допомоги іншим. Олена розповідає, що ідея створення студії виникла майже одразу після переїзду. Попри труднощі, вона вирішила не втрачати зв'язку з улюбленою справою. Мені здається, що куди б мене не занесло, будь-то селище, чи село, чи ПГТ, без різниці куди, я скрізь буду нести з собою йогу, скрізь буду долучати людей займатися, тобто це завжди було зі мною. Під час повномасштабної війни чоловік пішов добровільно в Збройні Сили України, і в нього була ротація до Сміли, він знайшов нам квартиру, і ми переїхали сюди. Ось таким чином ми опинилися в Смілі, щоб бути поближче до коханої людини. І в Миколаєві на той момент було дуже небезпечно залишатися. В мене донька, їй 10 років, Полінка. От. І я дуже хотіла, щоб вона ходила до школи. І це також дуже великий плюс, чому ми тут і залишаємося, тому що дитина є змога до навчання ходити, а в Миколаєві наразі онлайн. Олена знайшла в цій практиці не лише спосіб фізичного відновлення, а й внутрішнього зростання, що дозволяє їй справлятись з викликами життя. Пробувала багато себе в різних сферах. В мене 3 вищі освіти, але все ж таки більше душа лежить до йоги. Саме це є дійсно справа мого життя – нести людям все, що дарує йога. От. Це моє покликання, скажімо так. А для вас йога – це більше про фізичне чи про духовне? Це баланс між фізичним та духовним. Дорога до йоги для Олени почалася ще в юності. Ця практика стала важливою частиною її життя не лише через здоров'я, але й через романтичні стосунки. Я сама з маленького села Миколаївської області переїхала навчатися до міста і там познайомилася зі своїм чоловіком. Він дуже такий спортивний, привабливий, він ходив на багато гуртків, а я ніколи в житті нічим не займалася. Батькам і не по кишені це було, і в селі ніякої можливості взагалі не було. І звичайно, що мені ж хотілося поряд з таким чоловіком теж бути спортивною, гарною, привабливою. І він мене якось запросив на побачення на йогу. Я пішла з ним на заняття, так. І мені здавалося, що все так проходить класно, легко і швидко. Але на другий день я відчула ті м'язи, про яке існування я навіть не знала. Я навіть не здогадувалася, що крипотура може бути в стопах, в пальцях. Тобто такі відчуття були специфічні. Мене це дуже вразило. Далі я почала займатися, ходити на різні гуртки. Це був і стретчинг, і пілатес, і фітнес. Тобто я намагалася знайти те, що більше підходить мені, але мені більше підходить йога по моєму темпераменту, так як я людина спокійна, зосереджена, то мені і більше імпонує саме цей напрямок. Я зміксувала всі ці напрямки і відкрила власну авторську методику, програму, я її називаю «Йога Мікс», тому що вона включає в себе і той самий стретчинг, і пілатес, тобто це не класична йога. Ви можете прийти на заняття, і це буде, наприклад, півзаняття з силового пілатесу, потім будуть якісь різні вправи. Тобто кожне заняття відбувається повністю якісь різні вправи. Весь час щось цікаве. Студія Олени «Йога Мікс» діє вже майже 2 роки. І за цей час вона стала місцем гармонії та спокою для багатьох мешканців Сміли. У своїй студії Олена проводить заняття для різних груп. Як для початківців, так і для тих, хто вже має досвід у йозі. Я проводжу заняття для дітей та дорослих. Найголовніші фанати – це мій чоловік і дитина. Дитина, донька моя, вона весь час займається зі мною, також, можна сказати, з перших днів народження вона весь час в йозі. Проходить все в ігровій формі, весь час якісь завдання. Це діточок це навчає і до комунікації, роботи в групі. Набагато більше отримується від дитячої йоги, ніж просто фізично, бо багато батьків приходять для того, щоб спину, укріпити м'язи спини, тримати осанку, гарну поставу, але це набагато більше, однозначно. Окрім власного проєкту, Олена постійно підтримує свого чоловіка, який служить у лавах Збройних сил України. Він воює, він в хімічній розвідці, наразі він на навчаннях в Голландії.
Часто бачитесь? Дуже рідко. У мене вся родина військові. Чоловік, брат, двоюрідний брат, кум один, кум другий, батько кумів. Тобто вся чоловіча стать, ну, з моєї родини, друзів, всі військові. Тобто ви живете фактично в війні із думками про війну? Так. І я дуже рада, що йога – це саме те, що допомагає не думати про це. Дівчата дуже гарно підмічають, що там нема настрій, або якась важка втрата, депресія. От різні ситуації, коли люди приходять на заняття і вони дійсно годину про це не думають, вони перезавантажуються. Переїхавши до Сміли, Олена не знала, чого очікувати від нового міста. Проте з кожним днем вона все більше відчувала підтримку місцевих жителів та ділиться своїми враженнями про Смілу. Мені в першу чергу дуже сподобались люди. Дуже. От люди імпонують, є відчуття, що я як вдома. От мені люди дуже подобаються, немає жодних проблем в плані комунікації з людьми. Дуже багато гарних, красивих локацій, ліс, річки, озера, тобто є де проводити йога-тури. Олена також має плани на майбутнє. Вона прагне розширити свою студію, відкриваючи нові філії по місту. Та впевнена, що йога здатна допомогти ще більшій кількості людей знайти рівновагу у непростий час. Буде відкриття ще однієї студії на іншому районі, можбуті. Хотілося б розвиватися, хотілося б також набирати більшу команду, групу тренерів, які будуть також вести заняття. Я зараз буду вивчати питання щодо грантів, які надає держава. От я б хотіла так звернутися і сподіваюся, що мені з цим допоможуть, тому що там приміщення, яке потребує ремонту, яке потребує інвентару. І я би була дуже радісна і вдячна, якби отримала цей грант. Покинути рідний Миколаїв через постійні обстріли і опинитися в чужому місті – це виклик, який не кожен може подолати. Але Олена знає, що навіть у найважчі моменти завжди є шлях вперед. Залишивши все позаду, вона почала справу з нуля. І тепер хоче підтримати тих, хто проходить через подібні випробування. Які поради ви могли б дати тим, хто також хоче розпочати новий етап в своєму житті? Хто опинився в такій ситуації, як ви? Прибрати страх, бути впевненим в собі, іти вперед до своєї цілі. Якщо ви в чомусь сумніваєтесь, то просто поспілкуйтесь з тими людьми, які вже відкрили якусь свою справу, які вже чимось займаються, є досвід певний. Поспілкуйтеся з ними, сходіть на йогу, сходіть до психолога, і вам допоможуть крокувати вперед, не дивлячись ні на що.